Думаю, що і недоречним є просити якісь грошові застави, адже міський голова не може особисто назбирати величезних сум. Тому сьогодні заявляю, що я готовий особисто взяти на поруки міського голови Львова Андрія Садового. Рівно ж вважаю, що ця людина є абсолютно публічною, абсолютно доступною для всіх вас і для всіх мешканців міста Львова цілодобово. Дякую. Так, давайте для вас і ще тут присутні, ще зачекати. Березюк Олег Романович присутній, так? Лаврик Олег Васильович. Потім Острікова Тетяна Георгіївна, Кіраль Сергій Іванович, Сироїд Оксана Іванівна. Так, є протокол політичної партії «Об'єднання "Самопоміч". Це до моїх матеріалів.